Діток систематично потрібно відводити на огляд до лікаря. Адже про здоров'я варто піклуватися змалечку. Проте часто візит до лікаря стає справжнім стресом для дітей. А виною їхнього страху найчастіше є ж самі батьки. Медичний огляд він повинен завжди проводитися в присутності батьків або осіб, які її замінюють, чи опікунів, чи бабусі, але обов'язково хтось з дитиною повинен бути для її толерантного стану. Потрібно пам'ятати, що найкраще це мати термін візиту. Тобто попередньо записатися, узгодити, щоб вас чекали, щоб вам змогли присвятити і вашій дитині максимум часу і вибрати ті необхідні подальші обстеження чи якісь рухи, які потрібно зробити для того, щоб максимально вплинути на здоров'я дитини. Аби похід до лікаря не став для вашої малечі чимось неприємним, варто попередити малюка заздалегідь про похід. Також важлива і підтримка у кабінеті. Дітки повинні почувати себе у безпеці. Це дозволить медичному працівнику легше провести огляд. Звичайно, це психологічна підготовка, котра включає в себе ряд моментів, які потрібно пам'ятати. По-перше, дитині завжди треба говорити правду, що ми звернемося до нашого лікаря, чи лікар прийде до нас додому подивитися. Батькам ні в якому разі не можна лякати дітей лікарями. Будеш погано себе поводити, прийде лікар і зробить тобі укол. Це формує дуже негативне ставлення в дитини до лікування та страх відвідування лікаря, каже Михайло Радь. Категорично заборонено лякати дітей медичним персоналом. От тебе зараз забере оця машина швидка, тебе зараз повеземо в лікарню, тобі там будуть робити уколи. Або навіть на прийомі в лікаря буває, що мами не знаходять іншого впливу, як лякати, що зараз тобі будуть якісь негативні моменти, і тому ти повинна бути слухняною. Треба підібрати ті слова, втішити дитину, зняти страх, тому що страх перед невідомим – це є нормальна реакція дитини. Також дітками молодшого віку перед візитом можна погратися в ігри у лікаря й лікарню, лікувати улюблені іграшки, прочитати казку про лікаря, який завжди допоможе. Підібрати якісь іграшки, провести їм огляд, подивитися там горлишко зайцікові, пощупати животик якомусь медведикові. Зазвичай дитячі заклади, вони в усьому світі розмальовуються різними казковими сюжетами, казковими персонажами, щоб дитинку відволікти і створити їй особливий настрій. Батькам також варто бути спокійними, адже діти відчувають їх настрій. Запевніть, що ви будете поруч протягом усього прийому і що все буде добре, радить лікар. Дуже важливо батькам бути спокійним самим, тому що воно індукується якісь істероїдні реакції або негативні емоції. Потрібно в собі це припоркати і заспокоїти дитину для того, щоб лікар міг повноцінно оглянути. Тож уважно ставтеся до свого здоров'я та здоров'я власних дітей.